Ті маргінали, з яким вам доводиться мати справу в чат-рулетці. Ти працюєш на гур, ага. ти працюєш на чат-рулетку. А хоч якісь докази будуть любов, поки що ти балабол. Що? ви були 8 років? границі. Це все наше, це все ісконно наше. Що виходить Путін Рагуль? Є декілька диктаторів. Путін, Алієв, Ердоган і Лукашенка. Вірменя для мене це як любов до мати. Україна для мене це як любов до дружини до жінки. Червоподкаст, і сьогодні тут Мікаел, один з ведучих чат рулетки. Чому кажу один з ведучих? Тому що є десь 50, можливо 100 українців, які розмовляють з представниками Росії в чат-рулетці, бомбелять їх фактами і аргументами, і вони. Роблять свою дуже важливу роботу. Чому я називаю цю роботу важливою? Зараз поясню. Власне, для цього вам треба буде подивитися нашу розмову. Ваші коментарі, підписки, вподобайки традиційно вітаються. Дюк, ну ти виріши, давай до Мікаела ти чи до мене, чи ти просто йдеш кудись і грати. Ти відчуваєш, що я собак люблю. Ти розумієш, але бачиш, от все зараз він до тебе не готовий. Ну потім прийде посередині, коли буде якийсь незручний момент. Мікаел, Я вже більше року роблю цей подкаст, і я хочу сказати, що за рік я переоцінила тих людей, які сидять в чат рулеці і розмовляють з росіянами. Від неможливості слухати, як. Ті, хто є ведучими в даному випадку, і ви, зокрема, витримуєте це, до розуміння того, що це робота, яку ми маємо робити, і вона доволі серйозна. Скільки б ми не кричали про те, що Росія розпадеться, вона розвалиться, я маю надію, що колись. Але ворога ми маємо знати в обличчя і ті маргінали, з яким вам доводиться мати справу в чат-рулеці, це якраз є. от, та візитівка суспільства російського mm. не можна казати, та то ж маргінали, вони якісь покидьки алкоголіки, там наркомани сидять, че тролеці їм робити нічого. Ти згоден зараз зі мною? Чи я неправильні висновки зробила за ці півтора роки рік? Е, ні, я повністю згоден з вами і можу сказати, що е, думаючи, так, що там тільки сідать алкаші, це неправильно, бо за це. Скільки ну майже ну півтора роки точно? Поки я цим займаюся, я бачу від Алкаша і до дуже розумної людини. Але навіть було таке, що ця розумна людина, ми там на якісь теми говорили, і як тільки ми переходили на тему війни, ця розумна людина перетворювалася в цього, скажімо, збирательний образ орка. Ось і тут неважливо, він алкаш, розумна людина, чи він неважливо, чим займається. Коли тема стосується війни, і все для себе особисто, що ви можете сказати? У вас які цілі робити це? Я б могла сказати зараз, якщо перевести це на рейки такої ювелірної роботи, яку маємо робити, ми аналізуючи нашого ворога, що ви реально займаєтеся аналітикою. Але ж, напевно, є і інші цілі. Ну, розвага добре. Окей, ви набираєте бали, класно спостерігати в лупу за нашим ворогом, сміятися, але і вас вони викладають так само і сміються, як uh -huh. наш дядя Гарік врізав в цьому їхньому мікі. Uh -huh. А ти сидиш і думаєш, от йолки палки абсолютно одна картинка, але кожен сприймає по-різному. Так дивіться, ці цілі є їх дуже багато. Я зараз спробую сказати такі. Спробуйте так. перерахувати О, навіть так. всі цікаво. Ага, перша ціль це завжди буде. Перша ціль це донати на зсу е, я. Десь з 12 квітня 22 року став можна сказати офіційно офіційно волонтером. Ось я не думав, що будуть такі цифри офіційно волонтером. Це прям реєстр волонтерів. Е -е, я, ні, я кажу спочатку неофіційно, а потім вже а, зробив. Так. Щоб було офіційно. Ось я не думав, що будуть такі цифри. Я думав, ну якщо за ефір я буду збирати там 500 тисяч гривень, це буде прям клас. Я не думав, що це будуть мільйони гривень тисячі це... гривень. Спочатку хотілося реально А, да, а клас. Да. Ну. Я ж я, я вже ж. Тисячу гривень це клас. Я думав, ну це прям. Ось я думав, що це буде мільйони. І я завжди кажу на етері, і люди, навіть, коли дивляться на мене, вони дивляться мої емоції. Коли збираються багато грошей на ЗСУ, я прям такі, давайте, давайте ще ще ще. Це, це перше, за вони завжди буде першим. На другу можна на друге місце можна поставити те, що я хочу все рівно показувати людям, не тільки в Україні, з ким ми маємо справу, так. які вони люди, і що б не сталося, я не хочу, щоб ми ніколи про це забували. Я, я кожного там у мене там ефірі, раз там може два-три дня. Я хочу показувати. Дивіться, якщо хтось на секунду забув. Вони такі. Дивіться, ось ці люди. Ми з ними маємо справу. Ще я хочу робити шоу, і, і люди, які мене дивляться, вони розуміють, що там є якісь блогери, вони тільки про знання. Там є якісь блогери, вони тільки там про ну щоб о -о об навіть не ображати росіян, а спілкуватися з ними з тією мовою, вони які, на яку вони заслуговують. Так. Я намагаюся зробити шоу. І про політику, і про документи, і трохи про історію, бо я не можу сказати, що я в історії прям дуже багато знаю. Е, мені подобається робити шоу і про кохання, і про якісь. Мені подобається робити шоу, і щоб моїм глядачам було цікаво, що було і те, і те, і те, і те. Бо я розумію, що ну, це як ну. Якщо вони мене дивляться зараз, я, я взагалі не знаю, як вони три-чотири години дивляться. Ось це я я, завж, ну, я не розумію. Як можна чотири години дивитися на якогось вірмена, який… не там... знаю. Не питай. Я теж чотири години не витримала. Пробач але росіян не... в першу чергу. Так, але вони дивляться, і їм це цікаво. І не було жодного разу, щоб я сказав: ну що, друзі, давайте вже спадки. Чи ви хочете далі? Не було жодного разу. щоб Вони сказали, ну ладно, давайте спадки. Їм це подобається. Ось і це, от такі топ 3 Ще я не можу сказати на четвертому місці, може скажемо так, це останнє. Що мені подобається, що дивляться мене не тільки в Україні, в Росії, там і там, в бувших стран СВЕКСю, так, так, так. так ще дивляться там в європейських якихось країнах, і мені навіть пишуть, а можна ми вижимо твій ролик, зробимо субтітри, щоб розуміли. Я думаю, о, це круто, щоб і там дивились. Які росіяни ось мені це подобається. Хочеться, щоб з усіх країн дивились і ну, розуміли за що, за що ми воюємо і проти кого ми воюємо. Я знаю, що людина егоїстична, і я тут хочу запитати: але ж напевне твої е подкасти, твій канал стимулює тебе щось і читати. Наприклад, Віталій Дрібниця, який mm -hmm. сидів на твоєму місці, він же прям історик-історик. Він таких глибоких знань. Він просто як удав, несе знання. І факти. Чи ти до цього не ставишся так прискіпливо, чи ти маєш знати більше, наприклад, наступного разу, ніж видав цього? Чи чат все одно створює? Е, дивіться, я з самого дитинства скажу таку річ, але, будь ласка, без хейту, Ні, я, я, не хочу. По, я не полюбляю читати, можу сказати, чому? Десять хвилин, і я сплю. Завжди серйозно. Я не знаю, чому. Я навіть, от мені дуже подобається Conan Doyle Шерлок Холмс. Я коли зрозумів, що я не можу його читати, я його слухав, бо я, ну, я не можу. Я можу часами дивитися якийсь документальний фільм, я не можу, я не знаю чому. Я можу в інтернеті читати часами документ, але коли я от мені от беру книгу, я не знаю. Зразу я не знаю чому. І коли я це почав, я не можу сказати, що я багато читаю, але я багато читаю про цю війну 14-го року, особливо і по сей день, і мені треба дуже багато читати. Це документи. Це е, відеоматеріали, це докази. Я, мені е, подобається читати докази. У мене є навіть свій телеграм-канал, не мій, а, а ще окремий там, де тільки я. Ось, і я все там е, залишаю всі, ну, скажімо так, як вони називають, метадічка. Це Та. моя така метадічка, це мій планшет. Ось, і я там все завжди зберігаю, щоб, якщо що, щоб опа, на, опа, на. Бо це дуже багато інформації. І я розумію, що кожного дня в них виходить якась нова пропаганда, і це мені треба і не тільки мені, нам усім, бо нас дуже багато, треба е, знайти. А контрпропаганду просто це треба знайти. Це є 100%, Просто треба знайти, і це знати. І ну не хочеться бувати в такому стані, що вони щось скажуть, а ти цього не знав. І зі сторони буде складатись враження, що ти програв, але ти програв тільки тому, що ти цього просто не знав. І вони Конкретний тебе... момент. Так, І вони тебе розвели. От як історія з цим Гаррі, єдиний кого я побачила, як він виклав тебе, і там почитали коментарі. Одні писали: Ну, звісно, росіяни, що ні, цей вірменин, це не наш вірменин. Ох, як росіянин. А я ж дивився, і мені твоїх аргументів було достатньо. А їм було недостатньо, але достатньо для того, щоб сказати, що росіянин класно отак відповідав українцю. І тут а ви мене... дивилися, що він казав? Я дивилася, ви, ви знаєте, як думає? Слухай, ну це ж ну я не витримую взагалі дивитися. Я не витримую слухати їх мову, я не витримую слухати їх аргументи, як він перескакує, як там насрано в голові. І я думаю, йолки палки а ти ще сидиш. Давай повернемося, давай повернемося. Я думаю, господи, але це вміння вести діалог насправді ж. Твої вміння це ти в майбутньому будеш крутий модератор навіть в нашому суспільстві, фасилітатор, навіть в нашому суспільстві. Адже ми теж, українці, ми не вміємо вести діалог і рухатися куди ж далі, чергуючи аргументи. Ми ж теж любителі, такі сам дурак, і все. Моя думка правильна, твоя неправильна. Ти згоден чи ні? Ми теж не вміємо вести діалог. Так, це сто відсотків, це треба е, цьому вчитись, і треба вчитись довго. Мені напевно допомагає моя моя акторська, бо я по образованню актр, я на це все вчився. І коли мені кажуть чатрулечко, ти маніпулятор, ти, ти вмієш, я кажу, так я на цього. Але якщо поверне повер, до цього діалогу, може ви дивились першу перший випуск, там ще я з ним другий випуск, і він таки сидить і каже. Ну, ти роботній гура. Серйозно? Я думаю, що він жартує спочатку такой. ти, і що там назвав несколько ти працюєш на гур, ага. ти працюєш на чат-рулетку, у тебе є база, доступ до чат-рулетки, ти нас блокуєш, ти чуть не я думав, що скаже, так, нам, заходи. Я думав, що, ну, примерно, і он, я, я кажу, і от так він 10 хвилин він розказує, я кажу: слухай, а хоч якісь докази будуть, бо Бу -бу, поки що ти балабол, він такий, а навіщо докази? Клас. Я думаю: ну таке ж ти ж не станеш таке викладати, це ж позор. І він це виклав на свою Ну, і я виклав, розуміло, він це викладає на свій YouTube канал, і там ні, ні одного росіянина немає питання, а докази. Ну, тобто, він просто на словах щось сказав і це виклав. А докази він просто сказав: А я кому треба, там, Мізуліна, чи хто він там. Я їй це покажу, і все. Я думаю, прикольно. Чуєш, Мікаїл, але тебе це досі дивує, да що у них огріхи в причинно наслідкових зв'язках, що їм не потрібні докази. Ти ж досвідчений чат рулетник. Тебе в росіянах взагалі немає нічого дивувати. Скажи, будь ласка, а вони з оцими недолуго невибудованими причинно наслідковими зв'язками, які не потребують доказів, вони тебе потім не роз'їдають, як і ржа твою свідомість? Е, ні, я до них вже ставлюсь до хворих людей. І я, я, я для себе вирішив, що такий доктор, такий доктор, який лікує хворих людей, намагається лікувати намагається. так. І я розумію там. Вони просто в мене в голові вони вже по групах. і Я розумію, що тут так треба з ним там ха зробити. Тут треба на якісь його болючі точки. Вони вони дуже не полюбляють тему про геїв, А я розумію, що це їх болючі точки і. І, і я там, коли вчився в акторському, я зрозумів, що сама іронія це дуже важлива така сильна штука, і він не розуміє, якщо я його там якось намагаюсь, е е е е е е скажімо так, падколоць стосовно цих тем. То йому треба просто подколоть мені в відповідь або признатися в цьому, і все. І це геї, е, якісь однополі браки. Це це прям ну, все, що в них заподз під за нацизм. Воно все е, в них під запретом, і вони не можуть до цього ставитись на ось точку з, зору гумору, бо бояться цього. цього. Я їх розділив по групах. Там, так. де треба по факту, я роблю по факту. Там де треба шоу, я роблю шоу. Там де треба через кохання я роблю кохання. Але ще в мене є випуск «Рассоріть соріть руських пар. У мене ні серйозно, мені... серйозно. Так, у мене є така про Четверта групка. да? Так, така група. І коли я бачу про жінку і чоловіка, моя задача їх. Розсоріч, отак от розсоріть рускою парочкою. Виходить да, да. іноді. Ти виходить. дієш, як росіяни діють. Їм головне створити осередок конфлікту, байдуже де в родині, в країні, десь ще я зараз шукаю. Коли ти кажеш, що росіяни бояться геїв, це ж реально ти правильно акцентуєш на цьому. Але нещодавно Суспільне робило інтерв'ю з нашим військовополоненим, який пройшов полон. І він каже: коли мене намагалися зґвалтувати, я їм кажу, зачекайте, ви ж не геї. Вони кажуть, пофігу! Ми хотім... бути. і так. вони гвалтують наших військових. І це страшна ж історія, яка теж не вкладається в голові. Причина, наслідок, і причина і їх спосіб буття. Що це відбувається? І це нам ясно ну, ясно. Нам ясно. Так я в них запитую, я кажу, я кажу, он каже: у нас немає геїв. Я кажу: добре, місто, любе місто назвів. Де ти живеш? Ви називає місто. Я тут в Google. Я кажу. Бляха, шість гей-клубів у вас як це немає. Я кажу, у вас 40, 140 мільйонів, у Вас ну математично більше, чим в будь-якій країні. Я не кажу, що це моя улюблена, я кажу, тема, але я не розумію, чого це вас так тригерить. Чого ви розумієте? Що в цьому, якщо вони у вас ну є? тому що це прояв загниваючого заходу? Ось, а ти їм не ставив питання, чому ви тоді гвалтуєте наших чоловіків полонених? А Вони скажуть нас такого немає. А вони скажуть, такого немає. Да. Блін, як же ти все-таки? Ти вже такий загартований. Я вже готовий говорити, як вони вона говорити. Я вам приведу приклад: Буча дрон знімає, яких машина, військова машина вбиває нашого, так. нашу людину, так. громадянина. Так, це чітко видно. Я йому показую. Знаєте, що він мене питає? Угу. Ім'я, фамілія військового і бренд цього е дрона, який це знімав, я кажу. Звідки я це знаю? Він каже: тоді все. Я кажу: а навіщо тобі знати, хто саме це знімав? Я кажу: ти ж ти бачиш, що вбили люди. Він каже: та. Але поки каже, ти мені не скажеш ім'я, фамілія військового і ну, дрон що це, що це за марка дрону, я не повірю. І, і, і все. Я просто думаю, які фішки вони собі придумують, і знову таки, от, тобто певні моменти. А ще один був е, хлопець, який тобі постійно повторює одне й те саме: чи ти свічку тримав, чи ти свічку да -да. тримав. Теж <рес> хаски, скінчений хаски. дебіл. Але це з розряду, коли ти не скажеш мені марку дрона, це теж з цього розряду. Да -да. Вони щось собі придумають, що ти маєш бути свідком. А коли вони стають свідками якогось зла, вони ж цим теж ніяк не розпоряджаються. Я зараз, знаєш, думаю, а давай спробуємо. Я замітую зараз, що я ти. <рес> Хоча я ніколи не буду поводитися, як ти, тому що ти вже тут знавець. А, а ти я будеш ром... росіянином. Давай, але мені, напевно, навіть складно. Я сама тобі пропоную, але спробуємо. Давайте. А, я спочатку маю, ти ж вітаєшся завжди, там, правильно? Да, да, да. А, зараз ми будемо говорити російською. Давайте. І умовно, які тобі імена там траплялися, як мені звертатися? Да, Взагалі, Я да. вас подскажуюся. Боже, це так складно. Сама запропонувала, це складно. А, ну, здравствуйте. З какого міста? Москва. У вас там все хорошо? Машины да. ездят, Вольво ездит, БМВ Да. Все да. в порядке. Вообще все отлично. А как же санкции еще не начали работать? Вот, как раз про санкции. Санкции, ж, наоборот, на нас положительно действуют. Объясню почему. Потому что из-за санкций мы начинаем делать что-то свое. Вот, и мы уже в России много чего сделали своего, и эти санкции, спасибо большое, спасибо вам большое за эти санкции, потому что благодаря этим санкциям э, очень много качественной русской продукции. Подождите, появилось. у вас же вот машину там изобрели урода, и телефон Android на самом деле копия того, который в Бангладеше, и стоит-то он у вас 450 а долларов, а в Бангладеше 150. Так бензин-то у нас дешевле. Подождите, но у вас яиц даже сейчас куриных нет. Они у вас почти по цене литра бензина. Да это вам так говорят. Нет, у нас все есть. Ну вот вы можете сейчас в холодильник сходить и достать яйца. А зачем? Вас... Ну как зачем? Подождите. Вот чтобы доказать мне сейчас в Украине. А зачем? А зачем? Ну как? Чтобы я увидела, что вы яйца себе можете позволить купить. А зачем? Зачем мне это надо? Так это мне надо. Мы же сейчас с вами ну, разговариваем. Вам надо, вы и я б не смогла в чат А добре, я питаю тебя. Как тебя звук? Как... Знаете, что они отвечают? А меня не зовут, я сам прихожу. Я думаю, это настолько старый, тупо, тупая шутка. Ну. Серйозно, ця... серйозно. <смеш> да, а мені не завод. Я сам приходжу. Думаю, ну він до сих пір існується. Ця, ця О, шутка до сих пір існує. Який жар. Слухай, ні, я не мислю, як вони. Це все одно треба трошки починати мислити, як вони. Ми будемо звичайно з тобою зараз ще про них говорити. Давай трошки буквально про серіал слово пацана, угу. тому що там теж багато штампів. Але це спрацювало. Оце ем, спрацювало навіть на українську аудиторію. Угу. Думка. Єдине, яку я хочу зараз озвучити, щоб ти її розібрав, uh -huh. медія експерта Дмитра Золотухіна він сказав: реакція українського суспільства на слово пацана це доказ відсутності запиту українського суспільства на перемогу і розвиток. Ти згоден з цим чи ні? Ще раз, це що це що це? Це доказ відсутності запиту суспільства на перемогу і розвиток. Mm, слухайте, ну, слово пацана я вам так скажу. Я не дивився цей серіал. Я теж не дивилася. Але не дивився принципово. Мені цікаво було подивитися, тому що це так хайпово популярно. Але я не дивився принцип. Слухай, все зрозуміло. Ну, все Но зрозуміло я навіть сказати, за нотації. Я можу сказати стосовно слова, пацана. Е, на жаль, зі цього серіалу самі, ми самі ж. Зробили його таким популярним, так я про це оце, і кажу. так, так, да, це про це. Бо, бо бо про це дуже багато спілкуються, і навіть якісь там блогери, які про це подивились, сказали, да окей, це їх справа добре. Але коли ви щось ба. Вот він сканапевно, він сказав, якщо б ви б не стали потім це то так, так про це воно б там і залишило. Я не кажу, що вони праві або ні. Я кажу про те, що. Ми самі вінувати, що ми про це дуже багато е, спілкувалися, дуже багато говоримо. Так, там цей саундтрек я подивився. У нас був на першому місці в чартах. Я розумію, що багато хто це дивився. Але е, я така людина, що я з дитинства е, не люблю хейтити. Я, я намагаюся зрозуміти причину. Е, і коли ну дуже банально написати, та пішов ти в жопу за те, що там дивився слово пацана. Це банальний хейт. Але я думаю, от він дивився, да? напевно, він дивився. А, а якщо це дивився, напевно, військовий образно, да? наш mm -hmm. військовий, який дивився, який він зараз на фронті воює, і от у нього там якісь свої причини це подивитись. Як я йому скажу, як якого біса ти дивився русняву херню? Ну, як йому скажу, або це дивився якийсь волонтер, е, хто дуже багато для нашої країни робить, mm -hmm. як я йому це скажу. Я не кажу, що е, можна дивитися все, і це добре. Я просто кажу про те, що хейтити завжди, це легко. Треба вміти там, де не треба нічого говорити, промовчити, там, де треба говорити, говорити про це і знайти аргументацію. І, і знайти аргументацію. Так я і знав людей, які це ну знайомі людьми, які це дивились. Але я зрозумів, ну блін, я я, я навіть знаю людей, які роблять в 10 разів багато більше, ніж я для України. Вони і я знаю, що він це дивився. Що я йому скажу? А ви ж не обов'язково він про це говорив. Uh, uh, не публічно. Так, так, це що можна було варіант подивитися, не говорити публічно, 100 не піарити. 100%. 100%. Якщо ти згадуєш цей серіал, пояснити, чому ти згадуєш, uh -huh. Uh -huh. ну тобто варіантів безліч, аніж так, просто так. подивитися Згадувати... і закинути як факт. Згадувати це, це неправильно. Так, я з цим я сходом. Згадувати це неправильно, але е, мені здається, що е, просто в основному. На жаль, на жаль, люди, які кричать багато, вони роблять мало. А люди, які не кричать, роблять багато. Може, може, в мене така натура, що я намагаюсь завжди зрозуміти. Я не люблю у мене навіть є молодший брат, mm -hmm. і я йому забороняю ставити діслайки в Ютубі. Mm -hmm. Я йому кажу, не, не, не подобається, не дивись. Він каже: у мене ж в Ютубі є лайк і діслайк. Я маю на це право на... ти забрав у нього вибір. Да, я кажу: почекай. Я кажу, я хочу, щоб він з дитинства зрозумів, що якщо не подобається, ну дивись інше. Ну от я хочу, щоб просто. Критикувати це завжди дуже популярно. А я завжди був такий: ну, типа, не, не спішите критикувати, це моя улюблена фраза, не спішите критикувати. Давайте розбиратись. Давайте по полочкам. Давайте. І якщо це цю ситуацію пацану, розібрати по полочкам, казати про це так погано. Дивитись, хай кожен вирішить дивитись чи ні, але. Дуже багато про це говорити це неправильно, якраз це і популяризує цей серіал. Розумієте, ти правий абсолютно дуже багато говорити, не аналізуючи, не розуміючи навіщо ти це робиш. Я поясню логіку свого питання. Ти дуже класний приклад сказав, що вони досі оперують жартами, які для нас були блін популярні Гу. в 80-х, 90-х роках. Так. Цей серіал він теж про життя. Те, так. в 90-х роках, про бунт, який у нього. У них зараз взагалі не існує військові українські, які подивилися. Я їх питала просто в особистих переписках. Вони uh -huh. сказали, ми просто згадали свою молодість. Uh -huh. Ми ніяк не співвідносимо це, що це Росія з його бунтом. Да, але ці військові не писали нічого про цей серіал. Подивилися, висновки зробили. Хтось згадав свою молодість, хтось подумав, блін, росія живе досі, тим чим вона жила 40 років тому. Ха-ха-ха, все. Але ж ми можемо зробити висновок про те, що вони лишилися такі самі. У них теж є можливо запит там на якісь підліткові бунти. Але далі вони цього не сунулися, тому що mm -hmm. в реаліях вони не стали чоловіками, які бунтують проти власної держави. Mm -hmm. От і все. Тому я згадала цей серіал. Навіть ну не збиралася його говорити з тобою. Але класно, що через цей випадок ти пояснив, що ти готовий вислуховувати всі сторони. Це тобі mm -hmm. дає терплячість сидіти в чат рулетці. Ти мене здивував тим на початку нашої розмови, що сказав, що у вас є чат тих, хто є ведучими чат рулеток mm -hmm. з української сторони. Що ця спільнота тобі дає? Знання відповіді, Ми дуже багато там обмінюємося, відпо... ну, пишемо свої відповіді на якісь питання. Може буде таке, що хтось заходить і таке, Слухайте, ось це питання, ось це. Я не можу знайти документ, щоб у мене був доказ. Він по-любому є. Так. І, і там на оба... там, я не знаю, скільки там людей, напевно, 50 може, я не знаю. І 50 людей шукають, або там половина. Хтось по-любому знайде. Оп! І ти такий оп, сохранив, все, в тебе є доказ. Ми допомагаємо один, одну, один одного становитись краще. І, бо ми розуміємо, що е, наша, задача, наша задача це е, в першу чергу у багатьох із нас це показати тим е, е, тупим росіянам, е, хто такі їх блогери яких вони дивляться, бо в мене напевно є такий фетиш, я колекціоную русських блогерів. У мене на каналі дуже багато, і я їх викладаю не тому, щоб показати дивіться, який я молодець. Ні, щоб їх підписники подивились на цього блогера. І я, я розумію, неважливо який відсоток, але є відсоток, який які вони. Подумають, що та напевно він не такий крутий, як я думаю. впевнений, що бодай якийсь відсоток такий знайдеться. Е, ви сказали про хаски про цей е, свічку no. Держав він виклав це відео. Ну, дурак, але він виклав наше з ним відео на свій канал. І там 80%, відсотків, якщо не більше його захейтили. Сказали Ти позор Росії, ти позориш нашу Росію, Мікаел, тобі... і я це коли читав, це такий оргазм. Я думаю, нарешті. А він а він такий думав, що він крутий, і він викладає. Я не знаю, чого він це виклав. Ну, це там було 100%, що він програв. І коли його громадяни його тр... почали хейтити і казати: У... ну типа, уходи, ти тут не потрібен, ти нас позориш. Зачем ти? Ти тут, ти тут? І починають його прям конкретно хейтити. І я розумію, що тепер, кожного разу, коли я його буду бачити, у мене є для нього вже тригер. І я його після цього там побачив на 5 хвилин, початку рока потім перекнулася. Я коли почав про це його е питати, він такий, І я розумію, все, він зроблений. Угу. Цікавий момент. На цим я теж ніколи не думала. Але в цілому, якщо говорити про ті речі, які ви обговорюєте в спільноті. Яка кількість питань, тобто наскільки росіяни різноманітні в аргументації з вами з українськими блогерами? Тобто, це який набір умовно питань, на які ти постійно готовий відповідати? Вони взагалі не різноманітні, Це там, 20, там... 30 питань, там я не Top знаю. Топ-10. Бомбіли бомба, 8 років. що? де ви були 8 років? І у нас є тепер новий прикол. Що, 8, уже 9? Давайте, де ви були 9 років? Е-е, чому ви бомбіли свій народ? Госпереворот, е, Януковича убрали незаконно. Крим наш во всем виновата Америка. А -а -а. Оце це у мене дуже тригери. Скорив, я, я, я кажу, ти ви, Росія, Україна. Я в Україні, ти в Росії. Давай кажу: спробуємо поспілкуватись без Америки. Ні, Америка, Америка, Європа, НАТО. Ви не должны бути в НАТО, вони должны бути ететом границі, це все наше, це все ісконно наше. І коли ти починаєш з ними показувати їм факти, і вони розуміють, що вони не праві, це дуже часто теж буває. Коли вони розуміють, що вони не праві, вони не можуть це визнати. І я і я не розумію чому. Тобто, на от проведу дуже а такий... А це вищий рівень розвитку людини визнавати свою неправоту. Як ти не розумієш чому? Тому що вони варвари, недорозвинуті, тому що вони не доросли визнавати свою. Чого це мене так? Вони трусять. Я я вам скажу. Ладно це коли стосується війни. У мене був приклад, ми розмовляли не про війну, ми розмовляли про футбол. Я вам кажу, кажу, футбол. самый популярный вид спорта. Он говорит, нет, американский футбол. Я говорю, давай зайдем в Google и посмотрим. Мы с ним поспорили. Простой спор. Оба заходим в Google и видим, что футбол реально самый популярный вид спорта. И знаете, что он сказал? Ну. Я говорю, ну что, проиграл? Давай, я говорю, признайся просто, ты проиграл спор, и мы пойдем дальше. Он говорит, ну, если верить Гуглу, тогда ты победил. Я говорю, подожди, давай не если верить Гуглу, просто признайся, что ты ошибся. Он говорит, ну, если верить Гуглу, то Ти прав, а я ошибся. говорю, а просто можеш пізнати, що ти ошибся? Не може. Ні. я зрозумів, що тут не важливо війна, футбол, не важливо. Він завжди знайде якусь причину. Просто це каже мужчина. А для мене, якщо чоловік не може визнати ну, свою помилку, в цьому немає нічого поганого. Ну, ми оба зайшли в Google, подивилися, що в цьому погано. Помилок знає? є до ознака самодостатності. Вони ж не самодостатність. Дивись. Ти от робиш таку роботу. Якщо дивитися в зрізі перемоги, ми перемагаємо, вони мають не просто визнати свою помилку, а вибачитись і спокутувати за сторіччями. Але от ти зараз конкретно поясниш ці процеси, цього не буде в найближчі сторіччя. Не буде тебе. Це все одно не лякає, не зупиняє пророблювати ту роботу, яку ти пророблюєш. Ні, я смілився. Я знаю, що е... Я не вірю, що вони зможуть змінитись, бо в них у кожного ця, ця покоління, ну скажімо, давайте так, покоління 30-35 вище. Ось на таке молоде покоління ще в мене є. Якась хоча б не дія, хоча б не дія, Не дружити з ними, просто щоб вони змінились так. і в, дальні... в дальніше ні на кого не нападали. Ось. Побіда. Воно? Бейси, побіда, -бейси, побіда -бейси. Да. 9 травня, вже два роки поспіль, я заходжу в чат-рулетку, щоб з ними поспілкуватися. Це дуже такий гарний приклад. І я кажу, 9 травня, він такий, да, це День Победи. Я кажу, ні, давайте це День пам'яті. Він, ні, победи! Я говорю, говорю чому не День пам'яті? Тому що пам'ять это для лузерів, а ми победителі. І він сидить в, в, в воєнному залишився. От... Я кажу, подожди, давай так. Ты же не воевал, я не воевал, это наши деды сделали. Чего ты так пафосно говоришь, как будто ты сам выиграл. Да нет, это наша история, мы победили, мы победители. Я разумею, что ему начхаты на историю, ему начхаты на память. Ему на... Я говорю, наши деды, когда пили, пили, чтобы никогда не было войны. Чего ты так это прям популизируешь, день победы, мы победили. Я разумею, что... Їм важливо знати, що вони найкрутіші, що вони перемогли, перемогли ми переможники, хляпнули, вони вже да, мавсі. було. Навіть якщо це дута історія, І... як величка російської культури. Так, так, так. І коли так. я йому кажу про цвіти, 9 мая, пам'ять спокійно, скромно, його це роздражає очень сильно. Його роздражає, що 9 мая має асоціюватися з пам'яттю, не з побідою. Слово быть. можна бути Тому ми називаємо це Побідабісім з їхнього боку. Скажи, будь ласка, скільки ти найбільше грошей за один а, а, безпосередньо стрім? Стрім збирав. Да. Якщо просто я не можу відійти, що ти хотів тільки збирати хоча б п'ятсот тисяч Так, Давайте гривень. я зараз скажу по пам'яті, а потім вам напишу. Ви написали. Давай, клас. Якщо мене так, по-моєму, 150, або 180, Могу ошибатися? Точно більше сотні було за ефір. Круто, я вам тут напишу сейчас тут. Паєте, да. Да. я не помню. Але я круто, уяви, яку ти планку ставив 100 тисяч разів менше ніж ти Да-да-да, Це було за стрім. Туди був дуже довгий стрім, а всього на даний час вже десь. 3 мільйона, по моєму 100 чи 200, треба дивитися в Монобанку. 3 мільйона 200 тисяч. Як ти розпоряджаєшся цією славою? Приходять до тебе нові бригади, чи у тебе постійно одні ті самі підопічні? Як ти ставишся до того, що хтось пише? І нам допоможіть ви така публічна людина. Як ти зараз на другий рік війни вирішуєш це питання? Репостів, постів, зборів, люди, які не готові, наприклад, слати тобі військовий квиток? Як ти оце фільтруєш? Угу. Е -е, слава Богу. Слава Богу, до сих пір в мене не було кидалови. Слава Богу, що я коли відправляв, воно доходило. Е, розумієте, якось на довірі, але я коли общих знайомих взагалі нідесь немає, я про них нічого не знаю. Напевно, за цей час тільки одного разу вони показали свій військовий квиток, що я прям прям дуже така людина, що просто кеніратор відправляли. Да, і це uh -huh. воно дійшло. В основному, да, є бригади, котрим я декілька разів вже допомагав. Ну, напевно, як це відбувається? Напевно там. Цанить мені батько каже: у нас в Запорізькому напрямку наші пацани, ну тобто, я довіряю батькові. Звичайно, или, ну, звичайно. І вони мені вже зі мною. Від потім якось так стосується, що ми у нас є спільні якісь друзі. Це все це все вирішується. І я вже з ними, Коли один раз і це дійшло, все можу ще раз відправити. Так. Була ситуація, коли мене написала жінка військового. Я не знаю, як її вона мене от визвала довір'я. Угу. Ми з ним поспілкувалися по телефону. Може, я повірив, що вона почала плакати? Я не знаю. Це було настільки іскренні, я просто їй повірив. І потім познайомив. Ну, вже ми потім, коли я допоміг, і це потім... було по справжньому. Так, так. Я познайомився з му з чоловіком. Так. Я познайомився там з бригадою. Я все це. І, і я... я не знаю, просто на довіри якось так склалося. Ну, це добре. І я вже їм там декілька разів допоміг, і там через один чи через два знову буде їх збір. У мене, е... на жаль, я іноді не відповідаю, бо мені якось так соромно від... Від, ну, сказати, що поки що не можу. Бо я розумію, що. В мене завжди є збори мінімум на 4-5 наперед. Mm -hmm. Ось і я розумію, що зараз мені пишуть там якась бригада про допомогу. А в мене зараз там на півтори мільйони наперед вже замовлена. Розумію. О. А я відповідаю, що не можу. Я навіть спам перевіряю і відповідаю, що коли йдуть збори. Ну, по перше, оманливо думати, що репост. Він принесе людям великі збори, коли ти ведеш свої власні. Я просто людям так пояснюю. Розкажи трошки, Міхайл, про себе. Ти з Запоріжжя. В який спосіб, в принципі, так сталося, що Вірменен став ратувати за Україну, і в Запоріжжі, коли ти. Став актором. Тобі довелося пограти. Ти досі хочеш все одно, і мрієш далі, після перемоги бути актором. Чи змінилися твої плани? Е, дивіться, да, я Запоріжжя це для мене найкраще місто. Ми туди переїхали з батьками в 2005 році. По-перше, я скажу, що, що е, змусив вірмена допомагати. Я скажу, що в Україні дуже багато вірмен, які допомагають. Багатий, дуже багато так? вірмен, які живуть, дуже багато Саме які так. допомагають. Дуже багато вірмен в збройних силах України. Дуже багато я з я своєм. знаю кількох. Ох, я... вони звірі, да, вони за Україну, готові да, рвати. І є громадяни Вірменії, які в Збройних силах України велика їм за це повага. Ось. Про театр, так, я працював в театрі в молоді три роки. Я вам скажу, що в мене. На наразі немає такого, що мене не вистачає акторської гри. Бо чат рулетка це акторська так, гра. Так, ти на сцені, І так. мені дуже багато в коментарях. пишуть, слухай, тобі треба там втре в театрі грати. ну хто не знає? Слухай, тобі треба в кіно. В слухай а я такий кажу, так я ж роботав. Я розумію, що я про це просто мало казав, і люди не знають, що в мене є. Актерське образування. Ну, звичай, мене, звичай, да. звичай. І вони, вони просто думають, що ну, типу, він вміє, чому він не хоче спробувати. Він такий талановитий, да, це про, не важливо не освіта. Так, це він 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 просто талановитий. Порадився. А я кажу: ні, я, я на це вчився. Після війни, напевно, в театр я вже не повернусь ніколи, бо в мене є там свої причини на це. Але. Все рівно є якісь мрії. Може, там може там случиться чуда. Я стану там в сто раз талановити талантливі, ніж зараз. Може, як в кіно, бо це дуже складно. Ось якісь мрії є про театр. Напевно, вже ні, але я знаю одне, що я знав з дитинства. Щоб я не робив, мені обов'язково бути на сцені в медіа, бо я без цього не можу. О. Я не можу без глядача. Я не можу існувати без глядача. Це неможливо для мене. Тому наступне питання, хоча ти і перше не розкрив про своє життя, можливо, більше в Запоріжжі, звідки ви приїхали. Я хочу, щоб трошки більше тебе це розказав. Давай, Давай розкажеш, ми, так, ми приїхали з Вірменії, з міста Ечм'ятін, у 2005 році ми приїхали. Мені було тоді 9 років. Запоріжжя було російськомовне місто до війни. Я вчив Вірменії російську мову два місяці. І от я ми приїжджаємо в Україну. Я знаю. Нову мову всього дві місяці. Знаю, там набір слів там, 100 або 200. да. І я розумів, виходимо там з братом на вулицю, і я розумію, що якось треба спілкуватись. І я розумію, що це було отак, от так якось так. Дуже багато є історії з, зі школи. Я йду в третій клас, а мені кажуть, українська мова. І я такий, зачекайте, стоп. Рос... я ще не вивчив російську мову, українська. Англійська, ви що хочете, щоб я в взага... Ну, я й шо. Ти дитина, тебе наш розум. Шо? Ви серйозно? І у, у нас була така: таке, розкажу таку маленьку історію. У нас урок, учитель говорить: «Мікаел, іди посмотри, не дали нам батареї. Зима, перший год. Із этого я понимаю только учитель. Ой, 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 ой Микаев, іди. Да. Я йду туди. Вона просто показувала рукою: Я йду туди. Вона каже, Далі. Я кажу, Далі. Там всі радуються, я приходжу, саджусь, всі радуються, а я такі, а що далі? що не далі? І, і, і саме смішне, що тоді реально включили батареї, вони працювали, і ніхто навіть не зрозумів, що я просто так сказав: ну, далі, далі. Я думаю, батареї, що таке батареї? іди провір, вона показує, ну показує на вікно, що я таке дивлюсь, вікно, що тут можуть дати, я не знаю. Але. Мені було дуже приємно, коли в третьому класі я о, моя фамілія висіла на доски топ 3 учніков по математиці. То oh. вот я такий, окей, мову я не знаю, але але математика... я математик. А в п'ятому класі вона вже не висіла прізвище. Твої В п'ятому класі я вже був в гімназії. 28 чому гімназії. ви переїхали з Вірменії у 2005-му? Е, тому, що мій батько в минулому священник. Священник української юності. Священник. в минулому священник, е, священник, і його, е, я не знаю, як правильно священників, как, ну, як у воєнних верховна головна командуюча, перевели? Ну, да, Його перевели е, з Вірменії, сюди, в місто Запоріжжя. І для цього, я думаю, це теж був такий важкий вибір, бо людина з Вірменії, він приїхав на рік раніше, ніж ми, і він вже на, за рік. Ну йому треба було так уже состоятися, щоб сім'ю в іншу, в іншу країну. Ось він переїхав в четвертому. Йому у нього було всього рік, щоб він уже щось міг робити. І ми через рік переїхали сюди. Є вірменська досі приється вірменська церква. Просто батько вже не священик, є вже вірменська церква дуже багато років. Запоріжжі е, построїли церкву. Ось, і церква досі там існує. Ти встигнув полюбити за ці роки Запоріжжя. Це цікаве місто. То так, так, це найкрутіше місто, коли я приїхав в Київ, в перші часи я такий, що два часа на дорогу що? в Запоріжжі. Просто життя так. дуже багато в тебе часу, і все, що відбувається, це десь 15 хвилин. Так, от. Ну, так. проспект, що там, і коли я пам'ятаю, коли ми з другом поїхали в Запоріжжя, він такий, скільки часу нам треба, я кажу, десь хвилин. А тут я кажу, десь хвилин. А тут я кажу, десь хвилин. І він там на третій день вона питає, каже: ти жартуєш, чому ти завжди кажеш 10 хвилин? І я розумію, що це я підсознательно кажу 10 хвилин, а насправді це є 10 хвилин. Це там це дуже круте місто. Якщо вони були в Запоріжжі, я і... один раз була, і саме вже коли почалося повномасштабне вторгнення, а. влітку було. Да. Влітку Таке Запоріжжя це місце, просто, просто гуляти по проспекту. В а я коли займав ну і зараз я займаюся музикою, просто раніше я займався багато я. В кінці проспекту жив. Ой, ой, студія там була. А я жив там в центрі. Щаслива я, людина. Так, і я пішком в п'ять ранку кожного разу зі студії. Це приблизно 30-40 хвилин. Угу. Пішком в музику по проспекту додому, і це такий кайф. Ну це просто найкраще місто для мене. Слухай, просто зараз треба, треба в Києві. повернутися, пройти весь проспект. До речі, класна ідея від тебе. І в Запоріжжі найсмачніша їжа в Україні. Я вам скажу. Якщо це, а, а якщо це ще це стосується шаурми? Шаурма? Згодна, я їла. Мені теж людина, яка а де ви їли? волонтер. Блін, я зараз не згадаю. Слухай, він сказав: у нас тут найсмачніша шаурма. Денис Мінін якраз пригощав, коли ага. я приїжджала його знімати. Організація вивеземо як волонтера, і він розповідав про свою діяльність. У них якраз там був центр. І він сказав: Шаурма найсмачніша тут. Раз та, тут твій священник. ти віруюча людина, тобі пояснили. Чи так, це так. всі вірмени віруючі, чи ні? Ну, християні 90-95% християні. Я віруюча людина, але мені ніколи батьки не нав'язували віру. Не релігійний. Ні, я релігійний Мені не нав'язували, що ти типу, нав через те, що я священник, ти обов'язково повинен вірити в Бога і бути ну, якось це само сталося. Якщо Мені ти це сказав, це класно, що вони у тебе такі, не знаю, демократичні, як це правильно сказати. Е, якщо ти сказав, що ти хочеш бути в медіа, беремо Колю Заліпуху, mm -hmm. беремо Кирила Ганіна, який теж Коля був, Кирило лишається. Але їх і в медіа багато. Стендап-шоу, різноманітні ютуб проекти Тебе там поки що чому? Uh, Набрав ти ще м'язів таких медійних, uh, чи слухайте? тебе не помітили як актора? Чи ти сам поки що не лізеш? Е, можливо, поки що е, не помитили. Ну мені так здається. Угу. Я не можу сказати, що я якось себе погано почуваю, бо мені приємно, що я все створюю сам. Класно, Ось, так. У мене в Ютубі вже сто шістдесят шось там 166 Ні, Ютуб тисяч твій під сто шістнадцять В тисячів. Тіктоці багато мені приємно, що. Ну, не хочу хвастатися, просто мені приємно, що немає такого разу, що я був на вулиці і до мене не підійшли сфоткатися, або і це дуже круто. І мені приємно, що дуже багато військових дивиться. Ось е... так, хочеться і туди, але я розумію, що у мене є плани, що я... ми там з моїми е... друзями-вірменами. У нас є своє так, скажімо так, лобіо. Ми хочемо там різні проекти зробити. Ось це може. Мені навпаки мотивує робити ще якісь свої проекти, помімо рулетки в Ютубі самим. Ось е, покличуть. Я думаю, рано чи пізно я в деяких по-любому буду, але у мене немає таке, що я буду сидіти і чекати, поки мене покличуть. Я буду далі своє робити, інші якісь проекти, і рано чи пізно ми там десь зустрінемось. І тепер трохи хочу запитати: ну це неправильно говорити про політику, це про твою батьківщину події в нагорному Карабасі. Uh -huh. Треба все одно мати достатньо рівень світи, щоб чітко формулювати, що відбувається. Зараз спробуй сформулювати. Я знаю, що у тебе є своя позиція, uh -huh. є розуміння. Ти чітко знаєш, що там відбувається. Uh -huh. До речі, один військовий вірменін мені говорив зараз, воюючи за Україну, що він шкодує про те. Що тоді він свою країну не відстоїв, тому що він не був зі своєю країною, коли був таке нарощення конфлікту. Що зараз, поясни українцям, що зараз відбувається, хто далекий від тих подій? Хочу сказати, що в мене така політика, що, по-перше, якщо брати цю ситуацію, це просто, питання Нагорного Карабаху Арцаху для мене, це повинно було бути самий популярний э, приклад того э, є стаття ООН право народу на самоопределення». І я думав, ну це ось, ось це і повинно було б стати таким на весь мир, що ця стаття Бляха означає. Зачем? Бо в ООН є стаття право народу на самоопределення» і птеритаріальна э, цілісність». І ці дві статті вони ну, мішають друг другу. И я думав, ну нарешті. Наре, просто вони казали це про Крим, Росіяни. О, Крим, от це право народного са, а це не право народного сабділлення, немає такого поняття народ Крима. І я думав, що це просто напевно, коли цій ситуації сталося, якщо брати історію, так якщо брати, просто піти туди-туди, трохи, трохи на декілька хвилин. Арцах завжди був в складі Вірменії. Але Вірменія, на Вірменію були набіги з різних сторон, це історія це, це зрозуміло. Ось. І коли э, розпалася Російська Імперія розпалася Російська Імперія э, там, Азербайджан, Арменія і так далі, вопрос вот, Карабаха не був рішен. І 4 июля 2021 году его оставляют в составе Армении. І потім наслужба, що це случается. І передають Азербайджану, і отак, вот коли існував Советський Союз, він був складі Азербайджану але. Багато людей не знає про одну статтю в Конституції Совєтського Союзу, є таке, що автономні республіки вони можуть самі рішити свою судьбу і виходити. І на Карабах, як ну і цим і вользувалась скористала скористалися. Ось вони цим скористалися. Все було законно. Вони вийшли, і потім, коли розпався <тас> Радянський Союз, вони як були, вони окремі. Але через те, що мабуть, мені здається, через те, що це Вірменія. Нужного вніння з сторони мірового общества нам все это было. Никто на все не було. Ніхто на це не звернув внимання, не сделали, і такі ну он во час Советского Союза был в составе Азербайджана, типа, пусть таке стається, mm -hmm. але там завжди жили 90-95% вірмени, там дуже багато вірменських церкви. І я хочу сказати, що я знаю так дуже багато азербайджанців зараз воює на стороні України і на стор... і як вірмени, так і я не можу сказати, що у мене є якась там. Непога... Не. Неповага до цього не. народу, бо не, ці навись, люди, чи... люди захищають. Да. Ці люди захищають мене. Mm -hmm. У мене є неповага до їх президента Алієва. Бо мені здається, що це зараз, якщо брати світ, є декілька диктаторів: це Путін, Алієв, Ердоган і Лукашенка. У них у, у всіх плюс-мінус однакова історія. І Алієв це один із. Максимально про російських людей по його батько до цього був президентом Азербайджану. Його батько бивши КГБшник, е і якщо дивитись його наративи, це один в один, як з Путіним Алівом. Просто в нашому суспільстві про це дуже мало люди кажуть. Дуже мало і я Алієва розумію, Ніколи і я, не називають. Диктатором. І я розумію, я розумію, чому ніхто не знає напевно, що 22 лютого е е 22 лютого, за два дня до війни. 22-му році, 22 е, може, і ви не знаєте, вони ж, е, Алієв пішов до Путіна, і вони підписали Московську декларацію. Просто прочитайте, що там написано? Клас. Клас і що там, там е, у мене от, тільки одне питання до Алієва. От, е, там написано, що вони визнають територіальну цілісність Росії. Угу. Питання: по якій Конституції вони визнають територіальну цілісність Росії, якщо російська конституція каже, що Крим це Росія. Тобто алія виходить на медіа і каже, Крим це Україна, ми за Україну, все так. типу. А в документах він каже, ну ми визнаємо зертальну цілісність Росії. Ми будемо товаро товарооборот з Росії робити І во время війни в два рази, потім ще в два рази. Але я розумію, що про це не кажуть, бо я розумію, як це все це, це працює. Так, класно, ти зараз сидиш, і ну не знаю наскільки ми ж з тобою почали. Що у тебе mm. ювелірна там робота до певної міри. Ти не поміняєш всіх росіян, але якогось збити блогера російського ти вже тобі вже вдалося. Так отут історія. Ти сидиш як Вірменен, розповідаєш кратко. Чітко, uh -huh. що відбулося, і ти ще комусь донесеш історію. Я до речі, про Алієва теж думаю як про диктатора, але у мене недостатньо фактів, щоб я, наприклад, цим оперувала. І я не представник вашого народу, uh -huh. щоб отак сміливо мати, напевне, право про це заявляти. Хоча, з іншого боку, журналіст, оперуючий фактором, напевне, може про це заявляти, але однозначно, це теж диктатор. Зараз хочу повернутися до твоєї чат рулетківської роботи. За два роки росіяни помінялися? Ні. Не помінялися. А не за два роки вони ніколи не поміняються. Вірмен, ти там зустрічав чат-рулець як так. часто. Так. Вони У так. мене чим є їхають. підписники вірмени з Росії, які підтримують Україну. А які не підтримують Україну? У них риторика о, така сама, як і у росіян? — Я не буду лукавити, зустрічав вірмена, який не підтримує Україну. Тобто не так підтримує Росію. Так. Е, і не було такого ще такі. А, ти вірмен? Я тебе переключу, щоб ні, я з ним казував до останнього, і там uh -huh. мені здається, що і до нього останнього. його мене немає, не, не існує нації, uh -huh. якщо це питання Людина. стосується України, підтримки так. України. Для мене є люди. Мені все рівно вірмен, не вірмен, росники. Слава Богу, у мене ні, ротська в Росії, uh -huh. слава Богу. Ось. Але я знаю, що багато вірмен просто я вам розкажу: Росія зробила Раска. таку справу дуже цікаву, коли була війна. В 2020 році ось Росія зробила таку пропаганду, що Україна продавала Азербайджану фосфор. Україна не бляха фосфора. Це продавала Росія Азербайджану. А ну, вона зробила пропаганду так. І, на жаль, вірмени вірмені в це повірили. Тобто, багато з них думали, що. Українці е, продавали фосфори з бажав, що наших людей. Коли 22-му році це е, сталася вже війна в Україні, повномасштабна Росія знов зробила так, щоб в Україні е, подумали не так про вірмен, і через Росію е, часть там вірмен і українців, вони і почалась якийсь такий е, конфлікт. Е, і я такий, і моя була і ну. Можу сказати, місія. Я хоч хотів і тим розказати mm -hmm. правду, і тим розказати правду. Бо коли я там читаю телеграм-канали про вір... Ну що пишуть про вірменю, я розумію, що 90% такого взагалі не існує. Mm -hmm. Ось ну, коли почалася, касацію. коли почалася війна, казали, що Вірменя передала літаки Росії. Це фейк, і е, про це казала сама Україна, але про це ніхто не казав. І всі запам'ятали, вірменія передала Звичайно. літаки. Ось точно так же як з цим фосфором. І моя задача. Я розумію, що я до, до всіх не донесу, але моя задача донести до, до людей правду. Я, я дуже хочу, щоб народ України, народ Вірменії вони дружили, тому що в нас є дуже багато дуже така велика спільна історія. У Львові є дуже багато згадок про Вірмен. Є навіть вірменська І Я розумію, а є одна людина, і коли мені він про це розказував, у нас дуже така. Спільна історія, і дуже вона схожа. Ось я на жаль про це багато не знаю, але мені так хочеться іноді про це прочитати. Я розумію, і я дуже хочу, що мені подобається, наприклад, як тут в Україні вірмени дружать з українцями. Ну це прям кайфово. У мене дуже багато друзів українців, прям друзів. І мені хочеться, щоб це було і на міжнародному рівні. І мені подобається, що зараз вірменія е в в в взяла на себе крок на запад. І там нещодавно знов міністр, якщо не помиляюся, міністр іностранних діл України і Армії зустрічались. По моєму міст сину здається, по-моєму, щоб не Да. І коли Зеленський виклав на свою інстаграм сторінку там фотографію з Пашиняном, що вони про щось. Ну я розумію, що цього не було два роки тому. А зараз потрохи, потрохи, потрохи… потрохи да, да. І мені це дуже хочеться. Бо я люблю і Україну і Вірменію, Вірменя для мене це як любов до мати. Україна для мене це як любов до дружини до жінки. І я хочу, щоб моя мати і моя дружина вони між собою дружили. А мені знаєш, що хочеться, я слухаю твою українською. І думаю, господи, чому лишається ще досі українці, для яких стоїть питання української мови, що вони не можуть говорити? Он сидить в Бірменен, Мікаел, який розмовляє чудово українською мовою. Я погано розмовляю. українською. зачекай, зачекайте. Не знаю, що таке погано. Ні, ні, ні. Ти окремі слова, ти відмінно вже не говориш. Перестань, це таке, все інше. Ти стільки говориш в принципі, українською і російською, ясно, що тебе трошки твоя російська в чат пригальмовує, але ти у тебе чудовий словниковий запас е, чудовий. про російську мову. Скажу, що це в мене є такі така образа, може бути. Я цю образу закрив, е, коли я був в школі. Мені іноді там травили за руски язик, що я неправильно говорю. Угу. Я собі пообіцяв. Я такий, я вивчу цей язик настолько хорошо, що потім вам отомстити. Я Не знав, що це буде. і коли наступила війна. Когда вот у меня просто была... да, у меня просто еще была и русская речь в театральном. Вот я русский язык очень хорошо знаю с правилами. Я такой, окей, я буду это использовать в чат рулетки против россиян. Это их триггерит, когда я их исправляю за язык. Это тоже один из моих таких приколов фишек, фишек да, исправлять их за русский язык. И когда он мне такой, а давай теперь ты, давай свою державную, кажи мне державную. І я починаю з ним говорити вірменською. Він каже: Ні, ні, давай держав. Я кажу, так ти ж кажу, мою, мою державну, я розмовляю вірменською. Він такий, а ти що, не українець? Я кажу, ні, я вірмен. І він розумів все. Опа, він не смог мені не за український язик, армянського він не знає, а російський я знаю лучше него. И, и он, все. В Україні. в Україні. Це придумка твоя в чат що ти ссилаєшся на Інститут Виноградова, який дав офіційну відповідь, що треба все-таки казати росіянам в Україні. Одна із це дуже багато хто використовує. Я це теж дізнався під час війни, але в мене є ролик, де Путін багато років казав в Україні. І, і я одного разу там попався такий чувак, він каже: на Україні. Я кажу, в Україні. Він такий Ні, на Україні. Таки. А що, хто скаже в Україні він хто? Він такий: Он Рагуль. И я показываю Путина, да винка же в Украине. Я кажу, что, выходит, Путин рагуль? И он такой, ну, выходит, что-то... А, а давай я сам посмотрю. И все, и он поплыл, этот дед. Воп... Мы с ним еще и про геев говорили. Там Путин еще сказал, что в России геев поддерживают, mm -hmm. награды им вручают. Он еще и за это получил. И я понимаю, что для него я был как страшный сон. Он два раза оскорбил своего президента, просто тому еще не знал. Бедный дед застрял да? Це кайфово. Вони не знають з чого які вони ниці, але він піде застрелиться. Я тобі дякую за цю розмову, Мікаєл, і за твою роботу, яку ти проробляєш. Дякую, що як не крути. Це робота один з варіантів роботи, яку нам треба робити. Росія, звісно, як імперія має розвалитися, але ворога треба знати в обличчя. Ну бачиш? так, так, так колись так, підеш так. працювати по справжньому в нашу розвідку, і будеш ж складати на росіян, тому що ти про них знаєш усе. Хай Буданов користується. Дякую тобі. Дякую вам, дякую. дякую.